Перше, це хто? Дівчина, це жінка. Що ви як чоловік до неї так звертаєте? Чого ви таким тоном звертаєтесь до жінки? Сотрудник поліції по першому требуванню обов'язаний доставити. Вони пред'явили. Що ні? Звичайно, саме почала бесіду. Ну, передивляйся. Ти вже питався там спровоцировати, ти їли тиші, що питаєшся спровоцировати, блядь, мирну організацію. Тобі не подобається, що моя машина стоїть? Це все нормально, ребята. Ну, так що ти не довго? Чи що тобі потрібно? Я просто попросив приявити документи. Мені не пустили в туалет. Кто ты, человек? Ты меня не пустил в туалет? Они сказали, не, они сказали сразу, что у нас технический перерыв. Ну так, так если надо помыть туалет, ты не понимаешься? Не, не в туалете, у них. Звідки ты взялся? У них. У них технический перерыв. У девчат? Ну, может, она тоже захотела отвлекнуться. Она не робот 24 часа працювати. Ребята, сходить домой, тебе выспаться, и потом уже... Меняємо прийти. Окей, абсолютно. В тебе є мати, можливо, в тебе є жінка твоя. Ти їх поважаєш так само, як поважаєш. Я їх абсолютно такою. Хоч вони і поліцейські, але вони жінки. І не дозволяй собі таким тоном розмовляти. Ну, а вони мені дуже нагрубили, ребят. Жінка тобі нагрубити не може. Пішли зі мною, я тебе нагрублю.